Благодійна допомога, зібрана волонтерами, звільняється від оподаткування. 11 листопада набули чинності зміни до Податкового кодексу України. За умови реєстрації благодійника фізичної особи у реєстрі волонтерів до 1 січня 2023 року сума благодійної допомоги, отриманої таким волонтером, звільняється від оподаткування. Тобто, якщо з початку військової агресії, з 24 лютого, будь-які громадяни, які займалися волонтерством чи благодійною діяльністю, але не були внесені в реєстр волонтерів, мають змогу відповідно до цього закону до кінця року зареєструватися, щоб ці кошти, які надходили на їхній рахунок, звільнялися від оподаткування. Фахівці назвали типи благодійної допомоги, що не підлягають оподаткуванню. Кошти, отримані благодійником, які спрямовані учасникам бойових дій, які забезпечують стримування збройної агресії Російської Федерації. Тобто це фізичні особи, які мешкають або мешкали на окупованих територіях, або на територіях, де проводились бойові дії. І після військового вторгнення мусили змінити місце проживання, змінити адміністративний район, тобто та інші. Тобто повний перелік можна передивитися, він визначений статтєю 165.1.54 Кодексу України. Новації торкнулися і граничних розмірів благодійної допомоги. Далі пряма мова. Благодійна допомога, яка витрачається на засоби гігієни, на бронежилети, каски, тобто захисти, тобто предмети захисту, на харчування та інші потреби, які визначені Кабінетом міністрів України, не мають грошових обмежень. Тобто немає гранично допустимої норми надання цієї допомоги. Разом з тим встановлений граничний розмір в виді 500 мінімальних заробітних плат. Станом на 1 січня це стосується благодійної допомоги на відбудову житла, яке було втрачено після військової агресії. Значить, якщо громадянин отримав кошти більше, ніж 500 мінімальних заробітних плат на відновлення там житла чи соціально-побутових потреб, то вони оподатковуються на загальних підставах. Ну, і платнику потрібно подати декларацію і вивести 18% податку на доходи фізичних осіб та 1,5% військового збору, ну, за результатом річного декларування. Але не на всю суму, а тільки на суму перевищення. Варто наголосити, доцільно зареєструватися у реєстрі волонтерів до 1 січня 2023 року, аби не втратити можливість не оподатковувати допомогу за поточний рік. Це можна зробити у електронній формі у кабінеті платника податків або ж у територіальному податковому органі. Для цього достатньо подати заяву із зазначенням реквізитів рахунків та реєстраційного номера облікової картки платника. Якщо фізична особа не зареєстрована в реєстрі волонтерів, то кошти, які надходять на розрахунковий рахунок фізичної особи як благодійні внески, підлягають оподаткуванню, ну, на загальних підставах. Тобто оподаткування отриманих коштів здійснюється у відповідності з 4 розділом Податкового кодексу – податок на доходи фізичних осіб. Також волонтери зобов'язані вести облік доходів, витрат та інших показників благодійної діяльності для цілей оподаткування.